Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Чим живе область». Сьогодні у нас в студії Денис Котиньов, начальник сектору безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції міста Миколаєва. Доброго вечора, ми раді вітати вас. Доброго вечора. Студії. Пане Денис, стан доріг в Миколаївській області – це вже така тема, яка обговорюється не лише в межах області, по всій Україні. І, власне, мабуть, питання не до вас щодо їх стану, але питання до вас, як впливає на безпеку руху таке становище наших доріг? Стан вулиць та доріг міста Миколаєва на теперішній час є незадовільним. Після зими більшість вулиць та доріг вийшли з великими руйнуваннями. Наявні численні ями, вибоїни дуже небезпечні. Ці вибоїни ями стали причиною скоєння на теперішній час більше 13 випадків ДТП зареєстровано з причини наїзду на перешкоду, на яму та вибоїну, пошкодження транспортних засобів. Тобто 13 автовласників отримали збитки внаслідок незадовільного стану вулиць та доріг міста Миколаєва на теперішній час. Все це свідчить про те, що комунальними підприємствами міста Миколаєва неналежно організовано роботу по експлуатаційному утриманню вулиць та доріг міста Миколаєва, підтримання їхнього експлуатаційного стану, проїзної здатності. Добре, давайте поговоримо про наслідки. Потрапила людина в ДТП. Є прецеденти, коли дійсно доводили, що саме стан доріг став причиною дорожньо-транспортної пригоди, і, власне, хто несе відповідальність за все це? Згідно закону України про дорожній рух, автовласники мають право на відшкодування збитків, завданих внаслідок незадовільного стану вулиць та доріг. Це законне право громадянина відшкодовувати збиток, завданий внаслідок ушкодження транспортних засобів, внаслідок незадовільного стану вулиць та доріг. Наскільки сьогодні це така складна або не складна процедура? Дійсно, що робити людині? Дійсно, процедура складна, тому що для того, щоб це все зафіксувати, необхідно визвати поліцію, зробити всі правильні процедури, не допустити жодних помилок при оформленні матеріалів, потім подавати судовий позов до цивільного суду на відшкодування збитків до підприємства, що є балансоутримувачем вулиць та доріг міста Миколаєва. На теперішній час у нас балансоутримувачем вулиць та доріг міста Миколаєва є КП ЛО автомобільних доріг. Да. Так, але є ще ділянки вулиць доріг, які накладаються на вулиці міста. Це у нас М14, накладається на вулицю Велика Морська, Пушкінська, проспект Героїв України. Там відповідачем по справі буде служба автомобільних доріг. Вони будуть відповідати за відшкодування збитків. Що необхідно? Перше, це потрібно викликати патрульну поліцію. Поліцію за телефоном 102. Залишатися на місці. В будь-якому випадку не залишати місце пригоди. Місце пригоди не залишати. Дуже добре буде, якщо будуть якісь фактичні дані. Будуть свідки. То, що громадянин в'їхав у вибоїну, потім отримав пошкодження. Дуже добре, якщо у водіїв будуть відеореєстратори, де це все зніметься на відеоролик. І яке потім це буде доказом по справі, який піде по адміністративній справі і по цивільній справі. Тобто, потім необхідно, щоб приїхали поліцейські. Все це правильно замалювали на схемі і розміщення транспортного засобу, розташування цієї вибоїни і глибину цієї вибоїни. Необхідно сповістити оперативну службу Миколаївського міськвиконкому 1528 про те, що дійсно сталася пригода з причини незадовільного стану доріг. То, щоб органи місцевої влади, комунальні служби знали про те, що в них на такій-то ділянці вулиці дороги є вибоїна, і на цій ділянці дороги скоєна дорожньо-транспортна пригода для того, щоб вони оперативно відреагували, виїхали на місце, встановили огородження або дорожній знак. Дорожній знак і огородження. А який дорожній знак сповіщає про яму? Є дорожні знаки 1.12 вибоїна, 1.10 нерівна дорога
із обмеженням швидкості 40 км 3,29, ну або інше огородження. Якщо вибоїна дуже глибока, взагалі є нормативи, які встановлюють віднесення пошкодження дороги до ям та вибоїн. Для нас це... Чого собі нормативи розроблені? Це спеціально для наших доріг? Є державний стандарт ДСТУ 35-87-97 року, який говорить про те, що для доріг першої-третьої категорії не перевищувати 4 см. Тобто, якщо 5 см є, то для доріг першої-третьої категорії це у нас проспект Леніну, проспект Героїв України, вулиця Космонавтів, проспект Миру, це ті, які магістральні вулиці, магістральні, районні вулиці, це у нас більше 4 см. Якщо у нас це місцеві вулиці, це у нас міжквартальні проїзди, вулиці місцевого значення більше 6 см. Тобто у нас, у мене не укладається, у нас прораховані навіть глибина ями чи вибоїни. І все це на законодавчому рівні. Тобто ми не говоримо про ремонт доріг, ми говоримо про те, як зафіксувати вже існуючу яму. В тому, що самої ями на дорогі немає не бути повинно взагалі. Бути взагалі. То, що ремонти і плани ремонту – це зовсім інша річ. Тому що повинно бути експлуатаційне утримання належним чином організовано таким чином, щоб ям та вибоїн не було взагалі. Але якщо вони і мають бути, то не перевищувати ці норми, які встановлені ДСТУ. Оці границі, які встановлені, вони не повинні перевищувати. Тобто ви, коли виїжджаєте на виклик, ви навіть це прораховуєте глибину вибоїни? Ну, так, звісно. І все це вноситься? Якщо є виклик там, ДТП, там, дивимося, яма 3-4 см, воно не може бути причиною пошкодження транспортного засобу. Тобто воно не є граничною для... Воно не порушує національний стандарт. Да. Так що, щоб авто отримало... Не може отримати пошкодження. Тому тут, звісно, ніякої мови про оформлення матеріалів по причині незадовільних дорожніх умов не може йти речі. Якщо яма є 10 см, 15 см, у нас в місті Миколаєві по 20 є. У нас є дуже, дуже багато провалів. Ну, і я вам більше того скажу, більшість цих небезпечних ділянок не позначені дорожніми знаками, не вибоїна, не зниження швидкості, не огородженнями. Тому в даному випадку тут сторона на боці автовласника, тому що автовласник не попереджений про небезпеку. І тут не може бути мови про те, що автовласник повинен бути уважний і стежити за тим, за всіма ямами на дорозі. Так, він повинен бути уважний і стежити за зміною дорожньої обстановки, але якщо дивиться ніч, якщо йде дощ, він фізично не може помітити цю яму, і він в неї влітає, розбиває колеса. А потім, якщо він рухається по суміжній полосі, бачить перед собою яму, здійснити різкий поворот колеса може призвести до того, що буде зіткнення із попутним транспортним засобом. Тобто буде ДТП по причині того, що водій захотів об'їхати яму. Тому тут із двох зол водії вже вибирають що менше. Але дивіться, ну попав вже водій в яму. Так, я вже говорив про те, що повинен викликати поліцію, що повинен сповістити комунальні служби, що повинен замалювати схеми, що... Сам водій? Ні. Або поліція? Патрульна поліція малює схеми. Зі схемою, там є така графа, ознайомлений. Водій знайомиться, вносить свої дані, дані про пошкодження транспортного засобу. Я проговорював про те, що водій... Якщо водій дійсно зацікавлений про відшкодування збитків, збирає і надає допомогу в зібранні фактичних даних. Це пояснення свідків, це дані відеореєстратора або інші дані, які можуть потім бути доказовою базою в судах, в адміністративному і цивільному суді. Потім ці матеріали попадають до управління патрульної поліції, сектор безпеки дорожнього руху. Ми їх опрацьовуємо, перевіряємо, чи всі матеріали зібрані в повному об'ємі. Встановлюємо відповідальних осіб, підприємств, які несуть відповідальність за ці дороги, чи ЕЛО автодоріг, служби автомобільних доріг, або інших комунальних підприємств, підземних комунікацій, можливо, Миколаївводоканал, Миколаївтец, дуже багато підприємств, які можуть нести відповідальність. І складаємо протокол на відповідальних осіб, направляємо матеріали до суду, до адміністративного суду. Тобто це робите ви?
Да, складаємо, поліції. складаємо протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 140. Звичайно, дуже добре для водія було б, якщо протокол склали на місці і представника дорожньої комунальної організації викликали на місце ДТП, де в присутності водія склали протокол. Це була б дуже ідеальна ситуація, але в нас такого в реальності не може бути, тому що ДТП у нас трапляється вночі. Як правило, вночі, так? Ну, вночі, тому є і в день. Працівники комунальних служб працюють з 8 до 5. Не всі виявляють бажання виїжджати на ці ДТП. А вони можуть відмовитись, можуть так? відмовитись, так, да, тому вимушені складати матеріали за їх відсутності. Ось, ну... А потім вони все це можуть оскаржити на, так, на кшталт, ну, нас там не було, ми не брали участі в такому ключі. Можуть, да, можуть і це використати, але ну, в більшості випадків суд це не приймає, тому що якщо є повідомлення на міськвиконком на оперативну службу, що все-таки комунальні організації знали про те, що дана подія, але це вже їхні проблеми, що вони на те місце не виїхали, поліцейські чекати їх не буде, тому що потрібно оформити матеріали, звільнити проїзну частину і все інше. Ось, щодо оформлення адміністративних матеріалів, це ми закінчили, направляємо суд за місцем реєстрації підприємства або за місцем скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Бажано, от, якщо дійсно автовласник зацікавлений у відшкодуванні збитків, прийти на цей суд. Тобто, якщо буде суд, суддя... А є такі, хто відмовляється? І може, просто люди не всі знають, що можливо скористатися своїм законним правом і прийти в якості потерпілого чи слухача на суд, і вже суддя, коли розглядає цю справу, бачить, що є третя сторона по справі, то я вам так скажу, результат міняється в зовсім в іншу сторону. Коли є приходить на суд лише представник комунальної організації, більше нікого, ну, суддя питає, ну хто, ти винуватий. Тобто зацікавлена сторона, да, і зацікавлена немає. Сторони немає, немає опонента, дуже важко визначити істину в справі. Тому порада для водіїв, якщо дійсно хочете відшкодувати збитки, ходіть на адміністративний суд, де розглядається справа по частині 4 статті 140. Далі. Я ще забув проговорити, коли водія трапився ДТП, бажано, можуть бути всілякі збитки, там колесо розбили, там поріг розбили, можливо, повредили, пошкодили ходову частину, в залежності від яка марка автомобіля, є такі марки автомобілі, що там суми дуже великі. Бажано на другий день зразу поїхати до автотехнічного експерта. А скажіть, будь ласка, хто може виступати в ролі автотехнічного експерта? Це якісь певні підприємства або підприємці, або будь-хто може зафіксувати? Ну, власне, я маю на увазі профільний. Це повинні бути спеціалізовані організації, які мають сертифікат на певний вид діяльності. Будь-хто не може зафіксувати. Експерт встановлює, що ці пошкодження ходової частини, пошкодження колеса, все інше були внаслідок таких-то подій з врахуванням зносу деталей. Не так, що водій захотів зробити собі ходову частину, влетів в яму і говорить, там мені, от, будь ласка, дві стойки передні, два колеса. Ні, суд, громадян, цивільний суд це відхилить, тому що треба із врахуванням зносу деталей. Ось. Тобто одна справа, якщо нова машина, інша справа, якщо... Так, якщо машина вже була в користуванні тривалий час, водій потрапляє в яму, можливо, там вже ставали причиною вже технічна несправність деяких деталей, потім ця яма просто була ну, остаточною крапкою. Каталізатором. Крапкою, да, цій події і все. Тому повинна бути експертиза. Експертиза повинна бути. Це плюс вам, тому що цивільний суддя в цивільному суді сразу спитає, яку суму ви бажаєте з них витребувати? Суму збитку з цієї організації, яка відповідальна за утримання. Суму збитку, це вам якраз і встановлюється експерт, суму цих деталей, які необхідно замінити в автомобілі. Ну. І, як правило, чи великі збитки несе водій? Ну, якщо це розбиті два колеса, то невеликі. Якщо це розбита ходова частина, то... Є сенс цим ділом займатися.
Тому що якщо розбивається одне колесо, одна стійка, міняється зразу дві стійки, міняються там ну, всі інші деталі, рульової тяги, це все набирається в 20 до 40 тисяч гривень, де можна вже займатися, наймати юриста і робити ці всі експертизи. Навіть якщо це буде коштувати не так багато, всі ці витрати на експерта, витрати. Судові витрати всі потім покладаються на організацію, яка повинна отримувати в належному стані. Але ж я так розумію, вони не дуже погоджуються з тим, що вони мають все це, всі ці збитки сплачувати. Вони сперечаються? Так, дійсно, упираються руками і ногами. Дуже важко іноді встановити відповідальних осіб. Не всі бажаючі приходять на запрошення патрульної поліції щодо складання протоколів. Звісно, це не йде дуже приємна процедура для деяких керівників підприємств. Але ми во всіх випадках складаємо протоколи. Тобто за минулий рік нас було більше 80 випадків. Пошкодження авто саме от через... Да, незадовільний стан мережі. Скільки людей скористалися можливістю відшкодувати? Якщо є така статистика у вас? Такої статистики немає, але на моїй практиці минулому році виграли адміністративний суд громадяни. І я так розумію, цивільний суд також подали позов. Виграний протокол в адміністративному суді є прямою дорогою в цивільний суд. Тому що суддя в цивільному суді одразу запитує, а як справа пройшла в адміністративному суді? Що суддя рішив? Навіть якщо протокол закриють за відсутністю складу правопорушення, наприклад, склали протокол на майстра, на прораба, який відповідальний за утримання доріг, так, а по їхнім якимось там інструкціям повинен це робити начальник, відповідати, або інша особа. Але все одно встановлено, що, наприклад, ЕЛО автодоріг, давайте її для прикладу візьмемо, вона є балансоутримувачем. Тобто вона і буде відповідачем, незалежно, навіть якщо в адміністративному суді трапиться така пригода, що скасують протокол за відсутністю складу правопорушення, але все одно відповідачем є ЕЛО автомобільних доріг, як балансоутримувач, то цивільний суд і це прийме. Тому що можуть скасувати там із якихось там, з любих причин можуть скасувати протокол. Добре, скажіть, будь ласка, ви ж спостерігаєте за станом доріг, за безпекою руху не лише тоді, коли водій потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, так? Ви ж самі їздите вулицями Миколаєва, ви бачите, де є якісь там ями, вибоїни, так? Ви все це фіксуєте, ви робите якісь підписання, щоб заздалегідь, які превентивні заходи? Щоб попередити ці дорожньо-транспортні пригоди? І взагалі, як комунальні служби реагують, якщо ви так робите? Так, ми здійснюємо превентивні заходи. Ми після сходу снігу проводили в лютому місяці об'їзд більше 100 вулиць міста Миколаєва. Видавали приписи до департаменту ЖКХ, де надавали також інформацію про перелік ділянок доріг, які просто потребують термінового ремонту. Я розумію, що у нас міська влада відходить від ямочного ремонту, що необхідно робити капітальний ремонт від бордюра до бордюра, але якщо експлуатаційний стан вулиці, ну, він не буде чекати, коли ми зробимо в листопаді місяці капітальний ремонт. Так? Тому що нам ніхто не простить, якщо у нас є такий випадок, вулиця Троїцька, перетин з вулиці Вінграновського, будинок 107, вибоїна 1,5 на 2, глибина 10 сантиметрів. Ось на протязі вже березень-квітень там трапилося 5 дорожньо-транспортних пригод. Саме через цю яму? Саме через цю яму. Неодноразово було повідомлення, просто я бачу, що чистої води бездіяльність, небажання працювати з боку комунальних служб. Вони дійсно засипали цю яму відходами асфальтобетонної крихти, але вони засипали цими відходами і день-два знову ця яма, знову ніч, знову дощ пішов і знову водій розбив колеса. Воно вимивається, да, все, тобто, так? Щодо ремонту асфальтобетонної крихти, яке використовується для закриття небезпечних ям та вибоїн департаментом ЖКХ міста Миколаєва. Що хочу сказати, що матеріал, який застосовується для ремонту вулиць та доріг міста Миколаєва, повинен бути сертифікований
сертифікований. Якщо Тобто, ми, як у нас полюбляють сміттям засипати? Так, тобто ми потім будемо, ну не ми, а міська влада буде заключати потім договори з організаціями, які будуть прибирати наші вулиці, тобто те сміття, яке накидали ЕЛУ, буде потім прибирати адміністрація районів. Ось так. Але дивіться, що ж до в'яжучих матеріалів. Тобто є, дійсно є наказ про експлуатацію вулиць доріг номер 54, який говорить про те, що допускається застосування там відходи крихти з обов'язковим обробленням їх в'яжучими матеріалами. Тобто воно повинно триматися як аварійний ремонт декілька місяців. Якщо ми обробимо там бітом, чи що використовується. І в період березень-квітень до проведення торгів і проведення середніх поточних ремонтів ці ями повинні триматися. Тобто гостро стоїть питання саме експлуатаційного стану доріг. То, що ремонт плановий середній, нас міська рада планує в кінці першого півріччя і друге півріччя. Але підтримання експлуатаційного стану доріг повинно бути. Ось за це вони забувають. На теперішній час в місті Миколаєві по Україні загальнодержавно йде весінній комісійний огляд автомобільних доріг вулиць та залізничних переїздів. Вже спочатку тижня ми вже провели обстеження більше 10 вулиць міста Миколаєва. В плані в нас провести обстеження їх 150. Основних вулиць доріг, взагалі-то їх нараховується більше 800. Але основних десь 150 вулиць. От ви кажете, що кілька разів вже зверталися до департаменту стосовно цієї вулиці, наприклад, так, там, де сталося кілька дорожньо-транспортних пригод. Чи маєте ви якісь важелі впливу на комунальників? Тож це ж можна писати без кінця, всі ці приписи. Чи можете ви порушувати якісь справи щодо бездіяльності комунальних служб? Тобто яма як була, так вона і залишається там. Люди як потрапляли в ДТП, так і потрапляють. Що робити, якщо ніхто не реагує? Видали приписи на усунення недоліків, склали протоколи за невиконання приписів, стаття 188-28. Складено з початку року більше 30 протоколів на комунальні організації щодо невиконання приписів патрульної поліції по статті 188-28. Дійсно, ці факти можуть бути причиною для подачі справи до відкриття кримінального провадження по факту халатності, службової халатності. Але ми думаємо, що комунальні служби все-таки почують нас і не будуть наставляти нас вчиняти такі дії. Добре, ви також слідкуєте за тим, щоб всі дорожні знаки відповідали закону, як це правилам дорожнього руху, так? Але у нас доволі часто буває так, що, наприклад, поруч стоять два знаки, які, як це, один одному заважає. Чи відслідковуєте ви такі випадки також? Я не кажу, що в місті Миколаєві, я розумію, що ваша парафія – це саме місто, але за містом ми неодноразово спостерігали. Звісно, я не водій, я не зможу пояснити правильно, як це буває, але ж знаки інколи один одному заважають. Є знаки, які суперечать друг другу, тобто вимоги одного знаку суперечать вимогам іншого знаку. І чому вони поруч стоять? Чому поруч стоять? Я вам дещо скажу. У нас на теперішній час в місті Миколаєві відсутня єдина схема організації дорожнього руху. У нас не оновлені паспорти вулиць та доріг. У нас немає єдина схема. Це схема єдиної дислокації, яка повинна бути розроблена для всіх вулиць та доріг, де повинен конкретний знак стояти. Можливо, вона й була ще в Радянському Союзі, ця схема розстановки знаків, але зараз на даний момент її немає. Ось тому деякий знак повинен стояти, який не стояти. Все потрібно було, на це все повинна бути схема єдиної дислокації.
Дійсно, ми на це звертаємо увагу. Ми ж вивчаємо нормативи, ми вивчаємо національні стандарти і бачимо, якщо знак суперечить вимогам національних стандартів. Але якщо він застосований безпідставно в даному місці, ми також ведемо вимоги, приписи на приведення існуючої організації дорожнього руху до вимог національних стандартів. Якщо там є, наприклад, місце, де стоянка заборонена, ми бачимо, що ширина проїзної частини дозволяє зупинку транспортних засобів. Ми зрозуміємо, що цей знак стоїть тут безпідставно. Але ж його хтось поставив. Я ще раз повторюю, що організація дорожнього руху в місті Миколаєві є хаотичною, неорганізованою. Неодноразово ми зверталися до міської влади з тим, що дійсно є проблема. Проблема в тому, що необхідно впорядкувати цю організацію дорожнього руху. Необхідно впорядкувати організацію дорожнього руху біля навчальних закладів, організацію руху великовантажних транспортних засобів. Так вам скажу, немає сітки руху вантажних транспортних засобів, немає сітки, сітка – це схема руху по місту, сітка – це немає схеми руху транспортних засобів, що перевозять небезпечний вантаж. Є вулиці та дороги, де не визначений пріоритет, де головна дорога рядна. Дуже багато працювати потрібно, але річ в тому, що згідно закону України про дорожній рух, співробітники Національної поліції Так, я слухаю. Вносять зміни вже в існуючі організації дорожнього руху. Тобто, ми не можемо будувати організацію дорожнього руху замість органів виконавчої влади, які повинні замовляти цю роботу в проєктних інститутів. Добре, у нас, на жаль, вже не залишилось часу. У мене одне питання, і відповідь на нього має бути так або ні. Вас чують в місті? Так, чують, нас підтримують. Добре, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую за корисні поради. І дякую за те, що завітали до студії. На все добре. Дякую, на все добре.